Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні у нас м'ятний сироп. Свіжу м'яту активно застосовують в кулінарії. Проте зберігається трава недовго. Щоб мати можливість готувати страви з освіжаючим м'ятним ароматом і смаком у будь-який час, можна приготувати м'ятний сироп. М'ятний сироп – це всього лише солодка добавка, яка поліпшує смак і запах напою або страви. Нарвала великий пучок м'яти. В мене 250 грам. Гарно помила і просушила. Викладаю м'яту в пластиковий контейнер. Я її не ріжу, просто склала, як в мене вийшло. Заливаю літрою окропу. Накриваю кришкою і залишаю на 6 годин. Минулого разу залишала на ніч, тому робіть, як вам зручно. Відкриваємо контейнер. Коли відкриваємо кришку, стоїть дуже такий насичений, концентрований запах м'яти. Проціжуємо через сито. Далі додаю 1 кг цукру, тобто 1 до 1. І 1 чайну ложку лимонної кислоти. Лимонну кислоту можна замінити соком лимона. І ставимо уварювати. Закипіло і на малому вогні уварюємо близько години. Всі інгредієнти можна взяти в менших пропорціях, тоді і час уварювання буде менший. Колір теж може відрізнятися. В мене кожного разу колір відрізняється. Знімаємо з вогню, розливаємо в стерилізовані банки і закриваємо кришками. Зберігаю в шафі при кімнатній температурі. Вживаємо на протязі року. Після відкриття банки зберігаю сироп у холодильнику. Можна використовувати до чаю, напоїв, як солодку поливку до оладків, млинців. Додаю до коржів з бісквіту, мафінів, до крему. Готується дуже просто. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось. Хай щастить!